Христос воскрес! Ці такі звичні слова, цей період часу «Христос воскрес» сьогодні, напевно, звучать чуть-чуть з іншим акцентом, і особливо тут, на цьому місці. Кожна релігія, а ми знаємо, що саме слово «релігія» – це відновлення зв'язку. Кожна релігія говорить різні і багато своїх тлумачень, пояснюючи, в що ми віримо. Але що об'єднує усі релігії світу? Поняття народження і поняття смерті. Життя і смерть – такі прості і такі складні речі. Ми, знаючи фізіологію, анатомію нашого організму, можемо пояснити, як народжується людина, звідки вона береться. Але ми не знаємо, чому вона появляється. Ми знаємо процес, але не можемо дати гарантію, от сьогодні має народитися людина. Ніхто цього не може сказати. Чому він прийшов? Мільйони варіантів випадають, але лише один із мільйона ти залишаєшся обраним. І чому ми покидаємо цей світ в той чи інший момент? Знову ж таки, ми не знаємо. Є море варіантів. Чомусь один в 90 не може померти, ще живе повний сили. Хтось в 30 вже помер. Чому один пройшов всю війну і поранень немає, а другий загинув через тиждень, тільки пішов на фронт. Чому? Нема на це пояснення. І заключається все це в тому, що промисел Божий над кожною людиною є свій особливий, особистий. Яке наше життя? Де ми будемо завтра? Коли ми прийдемо в цей світ? Коли ми покинемо цей світ? Нам абсолютно незрозумілі речі. І чому в такий спосіб? Чи в автомобільна катастрофа, чи хвороба, чи війна. Іменно в такий спосіб ти покидаєш цей світ. Знову ж таки, відповіді нема. Тлумачень, на щось, нагадування, якісь там, мені так снилося, я так думав, я це чув. Це все суб'єктивні речі. Тому що відповіді нема. Немає відповіді. І ми не знаємо. Ми знаємо по факту, коли ми прийшли, ми вже є. І ми знаємо свій день народження, а коли покинемо цей світ, в який спосіб ми його покинемо, цього нам не збагнути. У вас поняття життя і смерті дуже оголює наше розуміння про буття людини на цій землі. Але світле Христове Воскресіння привідкриває цю тайну. І ця тайна називається Воскресіння мертвих. І ми розуміємо, що не тільки приходимо в цей світ, не тільки покидаємо цей світ, ми не зникаємо. І навколо нас нічого не зникає. Один із мислителів говорив, все в цьому світі перебуває і ніщо не щезає. Одна енергія переходить в іншу. Пробує пояснити, но частково. Коли ми говоримо про енергію, ми підрозуміваємо благословення і благодать. Коли ми говоримо про благодать, то ми говоримо, що це той дар, який дарує сам Бог, вічний Бог. І якщо вічний Бог, то дарує цю силу, яка також має відношення до вічності.
І оце силою Божества Ісус Христос воскрес із мертвих. Силою цієї енергії мертве тлінне тіло Лазаря ожило. Як оповідає історики, він потім знов помер і був похований. Але в момент, коли Ісус Христос говорить Лазарю, виходь з пещери, обмотаний по грібальній одежі вийшов і воскрес. Чому? Що на нього вплинуло? Енергія Божественної благодаті. А це благословення жити. Благословення жити. І ми сьогодні святкуємо не просто інформацію «Христос воскрес». Ми святкуємо своє безсмертя. І тілесне, і духовне, і тілесне безсмертя. Нове буде тіло. При воскресінні мертвих нове, інше. Але ми будемо в тілі. Ми не будемо духами безплотними. Тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Коли людина помирає? Коли про неї забули. Забули, померла. І якщо про неї молитовно згадуємо, вона для нас жива, присутня, але ми її не відчуваємо фізично. Ми її відчуваємо через віру. І хтось може сказати, я віруючий або я невіруючий. Всі ми віруючі. Нема невіруючої людини. І не просто там віра в Бога. От в храмі всі віруючі. І навіть не будемо торкатися, що віруючи в Ісуса Христа. Ну ви ж вірите, що ваші діти зараз вдома. Не спалили вашу хату. Вірите? Ну не вірили, були б вдома. Ви вірите, що ваші чоловіки роблять те, що вони сказали йти робити? Вірите? Що жінки пішли туди, куди сказали, що пішли? Ви ж вірите? Може вони не туди пішли? Але ви все одно вірите, що в них все добре, мінімум, в них все добре. І ви спокійно знаходитеся тут. Ось так і віруюча людина довіряє словам Господнім. Буде воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Ми віримо сказаним словам Спасителя. Ми віримо в те, що ми не бачили у світле Христове воскресіння. Ми ж віримо. Не вірили б, сьогодні не святкували. Ми віримо в те. Тому що віра є впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Ось це означення віри. А чому ця віра базується на цих словах? Бо ми віримо самому Богу. А чому ми віримо самому Богу? Тому що Він істина. А чому ця істина нас стосується? Бо істина ця ще називається любов. Так Бог полюбив світ, що Сина Єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ми віримо в це. І оця божественна любов, яка прийшла до нас, цей Бог, який розіп'явся ради нас і наших, і прощення наших гріхів, воскрешає із мертвих і дає нам надію, що ми любимо. Нас люблять. І ми любимо тих, кого не бачимо тут. Тих, хто відійшов з цього світу в мандрівку вічності. Ми любимо тих, хто тут на землі. Ми любимо взагалі чому? Тому що ми образ і подобія Боже. Нам належить любити і нам належить розвивати цю любов. Чому в нас інколи появляється недовіра? Нерозвинута любов. Чому ти сумніваєшся? Тому що ти не любиш. Якщо ти любиш, сумніватися не будеш. Скажіть, в кого найкращі замки вдома, в хаті? Знаєте, в кого? Як ваш варіант? В кого найкращі замки вдома? Та не в багатих. В злодія найкращі. В злодія найкращі замки. Він сам краде, відкриває
І відповідно старається поставити кращі замки, щоб його ніхто не обікрав. Злодія найкращі замки. Тому що він не вірить. Не вірить нікому. Він собі не вірить. Нема цієї віри. Він в скорботі. Всюди в цьому замикається. Але якщо ти віриш і любиш, згадайте наших прадідів. Виходили з хати. Що означає, що в хаті нема нікого? Віник поставили під дверима, ніхто нічого не закривав. Віника поставили, ну не ходи, не шукай, в хаті нема нікого. І ніхто собі не дозволяв іти. І ми віримо, що достатньо одного віника, і це є ознака, самовища охорона, сигналізація сама краща, це віник на дверях. Чи є в когось зараз така хата? Підніміть руку, у кого хата віником підперта? От вам наше життя сьогодні і наша віра. Тому я хотів би, щоб коли ми кажемо «Христос воскрес», це не був звук, це не була інформація. Христос воскрес, щоб це була віра в те, що Він воістину воскрес. Тоді все міняє інший зміст. Тоді ті, хто тут лежить, тимчасово віддихають. Таке в облаженному спінні, не в облаженній смерті, тимчасово віддихають. Але стане воскресіння мертвих, вони встануть, і ми їх знов побачимо, відчуємо. Тому що на основі любові, на основі Божества, на основі життя Ісуса Христа, ми віримо в воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Ми в це віримо. І якщо ми в це віримо, значить любимо. Якщо любимо, значить вони воскреснені. Якщо ми про них пам'ятаємо і молимось, вони ж живіші. Так, в означенні Божества вони живі. Тому що ми з Богом єдиносущні по благодаті, одна сущність. По благодаті, по енергії. Ми з Богом одні. Якщо наш Бог живий, якщо наш Бог смерть подолав, то і ми будемо живі, і ми смерть подолаємо. Силою Божества, як образ і подобія Боже, тоді зовсім інший сенс життя. Є для чого жити, є во ім'я чого боротись, будувати, планувати, вірити. Це зовсім набирає інший зміст життя. Життя в цьому світі, життя в іншому світі, тоді є довіра. І тоді відповідна радість на нашій душі. Так, ми будемо скорбіти. Чому? Тому що ми не бачимо. Ми зараз можемо плакати по любій причині. Не бачиш, каже, я за тобою заскучила. І сидить плаче. Чого плачеш? Там дитина, я за мамою заскучила. І плаче. Так зараз мама прийде, ну так, але ж плаче. І ми, дорослі, так само будемо плакати за тими, кого ми не бачимо, бо ми за ними заскучили, ми їх хочемо. Не просто бачити, а обняти, щоб вони нас погладили, ми їх обняли, поцілували. Це близька фізичний, цей близький фізичний контакт, який на рівні духовному, цей максимально нас зближує і утверджує, дає нам оцей спокій, дає нам впевненість в життю і складає сенс нашого земного життя. Людина, кажуть, живе стільки, скільки про неї пам'ятають, і тоді, коли вона може бути корисна іншому. Ось ти живеш, про тебе згадали, ти щасливий. Ти комусь зробив добру справу, ти щасливий, ти радісний. Чому ми щасливі, коли ми робимо щось? Созидаємо чи робимо щось це ближче? Згадаємо самого Бога, перший день творіння. І сказано слова, і сотворив Бог небо і землю, і побачив Бог, що це добре. І ми можемо ставити... Бог, який поза всім, якому пристрасті і страсті не характерні, він не може радіти, бо радість – це своєрідна страсть, пристрасть. Ти чимось задоволений. Але в чому вся ця суть? Радість творіння, радість буття, а не радість того, що зроблено. Радість самого розуміння, а не тільки радість самої дії. І коли ми от в цій сутності перебуваємо, тоді зміст, інший зміст наповнює повсякденність нашого з вами буття. Є сенс жити.
Хтось каже, людина померла, наприклад, там, хтось в родині помер. Все, я втратила життя. Особливо, коли батьки ховають дітей, я втратила життя, мені нема чого жити, а на що я жив? Так говорить егоїст. Бо все те, що навколо нього, він собі приватизував. А людина, яка вірить в Бога, вона ніколи не скаже, що в неї втрачений сенс життя. Бо її сенс життя – жити. А все те, що вона має, підкріплює її сенс життя. І якщо вона зникає, то зникла якась певна частина твого сенсу. Но не втрачений самий зміст. Є во ім'я чого жити. Для чого нас Господь присилає в цей світ? Для того, щоб ми його прославляли і були щасливі прославлені самого Бога. Катехизм для нас просто каже, ціль творіння Богом людини, блаженство тварі і слава Творця. Ось весь зміст, нічого нема. Блаженство тварів і слава прославлені Творця. Наш сенс – прославляти Бога словом, ділами, думками своїми. Оце є сенс нашого життя. І є те, що навколо нас, це те, що нас підзаохочує, а не весь наш зміст. Одні прийшли в цей світ, і одні підете з цього світу. Нічого з собою ніхто не забрав. Тому сенс жити завжди є. Але те, що надихає, так, ми скорбимо, бо десь якась частина натхнення зникла. Померла близька тобі людина. Загинула чи в якийсь інший спосіб. То це маленький сенс, іменно в цьому сегменті. Але все інше повинно залишати свій зміст. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день ми, говорячи «Христос воскрес», ми розуміли, про нас є сенс жити. Є заради кого, заради чого, во ім'я чого, во ім'я кого. А саме основне – жити, тому що Бог нам дав життя жити. Живіть сьогодні і тут, бо ніхто не знає, коли покине цей світ. І щоб ні ви не скорбіли, щоб за вами не скорбіли, щось сталося, не встиг зробити. То живіть сьогодні, можеш бути щасливим сьогодні. До речі, хочете бути щасливими чи ні? Так будьте. І не треба чекати першого числа. Не треба починати з понеділка. Будь щасливим тут і сьогодні. Але це залежить від стану своєї, твоєї душі. І самим головним поштовхом бути щасливими сьогодні і тут – це світле Христове Воскресіння. Бо наш Бог не Бог мертвих, а Бог живих. Христос Воскрес! Христос Воскрес!